і насиченими були фестивальні дні. А сьогодні підійшла урочиста і хвилююча мить. Закриття єдиного у світі музичного фестивалю «Стравінський та Україна». Присвяченому творчості відомого композитора, піаніста, диригента, письменника-лібретиста Ігоря Стравінського. В культурному мистецькому житті Волині перший музичний фестиваль «Стравінський та Україна» відбувся у 1994 році. Відтоді проходили епізодичні заходи для вшанування пам'яті видатного композитора ХХ століття. А починаючи з 2005 року, засновником та організатором унікального музичного фестивалю «Стравінський та Україна» стає Волинська обласна філармонія, що надало фестивалю другого дихання. Завдяки директору фестивалю Сергію Єфіменку створюється фестивальний каталог творів Ігоря Стравінського, які в обов'язковому порядку виконуються всіма учасниками концертів. Це надало можливість відкрити багато невідомих сторінок його творчості. Включаючи репертуар цьогорічного фестивалю, каталог нараховує вже 25 творів уславленого композитора. Під час сьомого фестивалю виконано 6 творів Ігоря Стравінського, в тому числі відбулася прем'єра меси для мішаного хору і подвійного квінтету «Духових» у виконанні академічного камерного хору «Хрещатик» та викладачів і студентів Волинського училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. У Волинському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена сторіччю створення балету «Жар-птиця». В Устилузі біля садиби музею традиційно відбувся концерт, науково-популярна лекція та інші заходи по вшануванню творчості великого композитора. Сьогоднішній концерт відбувається за участі об'єднання музичних шкіл в місті Радомі, Польща, з 1945 року, яке на початку називалось музичним інститутом, потім шестирічною музичною школою першого ступеня, а в 1961 році – музичною середньою школою. В 1978 році патроном школи став талановитий польський піаніст і композитор, етнограф і фольклорист Оскар Кольберг. Сьогодні об'єднання музичних шкіл в Радомі виховує кілька поколінь талановитих артистів, таких як Анджей Дудкевич, піаніст та композитор, Віолета Ходович, сопрано, Пшемислав Зих, композитор і диригент. На даний час у школі навчається більше 600 студентів. Серед них викладачі музичної школи є відомі вчені, а також викладачі з України. На сьогодні директором школи з музичних питань є Йожи Чечельонг. Розпочинає концерт струнний квінтет «Сарабанда», який заснований в 2007 році. Спочатку як квінтет під керівництвом Єви Гроблевської, а з вересня 2009 року квінтет працює з Андріаном Ханке. Складається квінтет «Сарабанда» студентів музичної школи, які є лауреатами міжнародних конкурсів. Запрошуємо на сцену струнний квінтет «Сарабанда». Yeah.
Юлія Коровська, перша скрипка. Олександра Маркович, друга скрипка. Катерина Мазгайчик, третя скрипка. Андріана Чиж, альт. І Юстина Ожеховська, віолончель. Гражина Бацевич, скрипковий квартет номер 4. Thank you.
Банда. Тріо артистів, які за хвилину вийдуть на цю сцену, складається з викладачів музичної школи в Радомі, яке спеціально було створене для участі в сьогоднішньому концерті. В складі тріо Анна Кальська, кларнет, закінчила музичну академію в Варшаві,
Концертує як солістка та співпрацює з Варшавською національною філармонією та оркестром Польського радіо. Владислава Денисова, фортепіано, закінчила Львівську консерваторію, працювала викладачем та концертмейстром в Луцькому музичному училищі. Від 2007 року працює в об'єднанні музичних шкіл в місті Радомі. Андріан Ханке закінчив Варшавську музичну академію по класу скрипки та факультету композиції, диригування і теорії музики. Працював концертмейстером нового камерного оркестру в Варшаві і одночасно почав викладацьку діяльність в об'єднанні музичних шкіл в Радомі, як викладач скрипки, сольфеджіо, камерного ансамблю. Є керівником та диригентом шкільного камерного оркестру. Запрошуємо на сцену тріо в складі Анни Кальської, Владислави Денисової, Адріана Ханке. Ігор Стравінський. Історія солдата. Сюїта для кларнета, скрипки та фортепіано. Thank you.
Фортепіано, Яцика Домінічака, скрипка і Якуба Якубовського, віолончель. Наставником тріо є альтист, викладач школи Мартін Вінярський. Тріо веде активну творчу діяльність в школі та в мистецькому житті міста Радома. Незважаючи на короткий час своєї спільної творчої діяльності, отримав перше місце під час шкільного загального виступу камерних ансамблів. Запрошуємо на сцену тріо. Тріо в складі Марти Словіковської, Яцика Домінічака і Якуба Якубовського. Кшезимір Дебський, кантрі. Thank you.
1989 році. Його засновником був колишній директор музичної школи Здіслав Володарський, який протягом багатьох років працював в якості диригента і керівника артистичної групи. Під його керівництвом оркестр брав участь у міжнародному фестивалі «Єврооркестрія» та гастролював у Франції, Німеччині та Росії. З 2007 року оркестром керує Андріан Ханке. Струнний оркестр проводить активну концертну діяльність. Вже в цьому навчальному році відбулося 18 концертів, в тому числі участь у концертах на запрошення Талінської гімназії в Естонії. Ядром оркестру є учні школи другого ступеня об'єднання музичних шкіл в Радомі. Також в оркестрі грають досвідчені випускники та викладачі школи. На сцені струнний оркестр «Дивертименто». Фредерік Шопен. Концерт для фортепіано фа мінор. Виконують перша частина Анна Маркович, друга частина Марта Кравчик, третя частина Марта Словіковська, диригент Адріан Ханке.
Thank you.
Шостакович. Марта Кравчук. Марта Словіковська. Диригент Андріан Танке. Фантастична мазурка. Thank you.
Олександр Танцман. Три п'єси. Thank you.
Учасникам концерту від голови обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. Квіти від депутата обласної ради Володимира Бондара. Запрошуємо до слова заступника начальника управління культури і туризму облдержадміністрації, лауреата обласної мистецької премії імені Ігоря Стравінського Василя Ворона. Голову спілки польських композиторів міста Кракова Єжи Станкевича. Thank you.
Доброго здоров'я, шановне товариство. Я хотів би сказати, що в цьому концерті так багато пов'язувало нас із нашими польськими друзями. Звучала музика Оскара Кольберга. До речі, Анна Вуйцик, яка приготувала цей чудовий проєкт, в рамках якого ми відкрили виставку, яка називалася «Фредерік Шопен, брати Кольберги, натхнення». Ми презентували додаток до тому «Волинь», який був зроблений інститутом імені Кольберга. І в ньому було майже кілька сот народних пісень, які Кольберг записав в середині 19 століття. Це було для нас велике відкриття, і цей том сьогодні є в університеті, в краєзнавчому музеї. Сьогодні звучала музика Олександра Танцмана. Олександр Танцман був приятелем Ігоря Стравінського. І, до речі, Олександр Танцман написав спогади про Ігоря Стравінського. І я думаю, що той Лодзинський фестиваль, присвячений музиці Олександра Танцмана, він коли-небудь поєднається з нашим фестивалем. Ну і Кшишімір Демський, музику якого ви слухали у фільмі «Огнем і мечем», це теж для нас велике і приємне щось, що дуже нерозривно пов'язано із Волинню. До речі, він, я знаю, цікавився киселином, звідки його, якщо я не помиляюсь, родом його батьки. Словом, у мене дуже великі і сильні враження після сьогоднішнього концерту. Я хотів би подякувати багатьом, оркестру передусім, але Анні Вуйцик за те, що вона приготувала такий проєкт до 200-ліття імені 200-ліття Фредеріка Шопена, який був підтриманий Міністерством культури і спадщини Республіки Польща. Анні Вуйцик, всім учасникам цього концерту велике спасибі. І ми нагороджуємо камерний оркестр Дівертименто. Перепрошую, пам'ятним дипломом від імені організаторів нашого фестивалю пана Ханке. Прошу. Przede wszystkim mam wielką radość gratulować i powitać tu obecną młodzież szkół muzycznych, zespołu szkół muzycznych z Radomia z reprezentantami pedagogicznymi, panią dyrektor Wójcik, z panem dyrektorem, który jest obecny na sali. Chcę pozdrowić i podziękować za przygotowanie zespołu panu dyrygentowi, panu Hanke, który prowadził tak duży zespół smyczkowy. Młodzież pięknie się zaprezentowała i w utworach kameralnych, i w utworze wielozespołowym. I myślę, że jest to początek współpracy intensywnej właśnie na szczeblu spotkań młodzieżowych pomiędzy Radomiem Łódzkim, Polską i Ukrainą. Proszę Państwa, uczestnicząc od wielu lat, jak Państwo wiedzą, w Festiwalu Strawińskiego, w tym roku trwał on 10 dni. Nie sposób było być obecnym tyle czasu, także od czwartku tylko śledzę i obserwuję festiwal. To wielkie święto muzyczne w Uściługu, które miało miejsce w tym roku w plenerze przed domem Igora Strawińskiego. Myślę, że ten wariant mobilnej filharmonii, który przewiduje rozbicie estrady na świeżym powietrzu i bardzo różnorodny program, od folkloru po klasykę XX wieku i muzykę Strawińskiego, bardzo tam się na tym koncercie we czwartek sprawdził. Myślę, że utwory folkloru, czystego folkloru, który słyszeliśmy, były szczególnie na tym koncercie interesujące. No, w sobotę miałem przyjemność i zaszczyt prezentować
koncert organowy w katedrze u biskupa Wołyńskiego wystąpił pan Arkadiusz Bialic, przedstawiciel średniego pokolenia organistów krakowskich, prezentując muzykę polską, niemiecką i francuską. Myślę, że część państwa na tym koncercie było, bo katedra była wypełniona słuchaczami. No i dzisiejszy finał młodzieży z Radomia, myślę, że jest bardzo owocny i bardzo dla obu stron interesujący. W tym przekroju właśnie od Grażyny Bacewicz poprzez wspomnianego Aleksandra Tansmana, który nie tylko był przyjacielem Strawińskiego, ale autorem pierwszej monografii o Strawińskim. I to jest ten taki fakt punktujący właśnie związek Tansmana ze Strawińskim. Proszę państwa, Festiwal Strawińskiego jest ważną imprezą na mapie muzycznej nie tylko Ukrainy, ale i Polski, bo właśnie mamy tutaj okazję spotkać się i prezentować muzykę współczesną. Ze swej strony staramy się, żeby festiwal Strawiński i Ukraina nabierał szerokiego zakresu, żeby była obecna muzyka polska i ona jest już w dużym zakresie obecna, ale żeby Europa Centralna była tutaj obecna i te wszystkie kraje, dokąd los i życie twórcze Igora Strawińskiego prowadziła, czyli muzyka włoska, muzyka francuska, muzyka szwajcarska. I staraliśmy się to dotąd odwzorować w programach festiwalu. Pozostały podziękowania. Podziękowania panu naczelnikowi Wasylowi Woronowi za tworzenie uparte wizerunku festiwalu, za to, że on stale rozwija się, stale jest żywy, przybiera nowe postacie i myślę, że do jubileuszu, do festiwalu 10. będzie tej nowej krwi coraz więcej nabierał. Panu dyrektorowi Jefimience, który jest tutaj też obecny, ale nie przyszedł z nami na estradę, podziękowania za wszystkie starania organizacyjne. Podziękowania całej delegacji polskiej w imieniu Konsula Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej, pana Tomasza Janika, który wczoraj był obecny na koncercie, a dzisiaj wiedzą państwo, że dzisiaj mamy dzień wyborów, w związku z tym obowiązki zatrzymują naszych konsuli. Wielkie podziękowania Konsulatowi Polskiemu za przygotowanie, za starania, za troskę i za wspieranie właśnie naszej wymiany polsko-ukraińskiej. I jeszcze jedno podziękowanie chcę na końcu zamieścić księdzu biskupowi Marcjanowi, władcy rzymskokatolickiemu w Łódzku, za to, że tak kocha muzykę, za to, że przyjmuje koncerty organowe do swojej katedry i wspiera zawsze również naszą obecność. Państwu, którzy są obecni na koncertach w dużym zawsze wymiarze, w dużej liczbie, to jest bardzo ważne, bo bez słuchaczy, bez słuchacza nie ma odbioru muzyki. I państwo tworzą tą żywą, gorącą atmosferę przyjmującą artystów. Państwo są elementem ogromnie ważnym w tym całym łańcuchu powstawania odbioru dzieła muzycznego. Mam nadzieję, że opuszczą państwo salę po tegorocznym festiwalu z dobrymi wrażeniami i że będziemy mieli przyjemność spotkać się również w ubiegłym roku. Życzę wszelkiej pomyślności.
Ну що ж, а тепер від імені організаторів фестивалю, управління культури і туризму обласної державної адміністрації, обласної філармонії і нашого надійного і постійного партнера, Генерального консульства Республіки Польща у місті Луцьку, ми оголошуємо 7-й музичний фестиваль «Старовинський Україна» завершеним. До зустрічі за рік!